Продовжуємо з вами вивчення теми обробка халата. Сьогодні ми з вами будемо обробляти низ виробу швом у підгин з відкритим зрізом. Для цього нам необхідно обмотати низ виробу на спеціальній машині. Ставимо виріб лицем догори. Після того, як обметали, необхідно запресувати наш виріб. Низ виробу згідно моделі. Після того, як запресували виріб, нам необхідно його застрочити на швейній машині. Виріб ставимо лицем догори. Не забуваємо на початку та в кінці закріпки.